втікали в день війни 24 числа з Києва. В перший день війни тікали під Київ, там у нас є село, Колонщина називається, біля Макарова. І думали там сховатись, але вже на наступний день ми не могли туди виїхати, тому що вже пішли обстріли, вже були танки в сусідніх селах. І на протязі 10 днів, кожен день ми зранку хотіли їхати і не могли. Нас тероборона не пускала, казала, що там обстрілюють машини цивільні. І ми коли приїхали, у нас не було ні продуктів, ні одягу, нічого. Тобто ми думали виїхати на один-два максимум дня і думали там в магазині щось купити. До нас не могли приїхати ні гуманітарку привезти, нічого, тому що не пускали нікого. І вже на перший день, коли ми приїхали, в мене навіть заболів чоловік, була температура під 40, потім маленький. І навіть ліків не було, ми по селу шукали, ні лікаря, нікого не було. То було дуже важко. Потім в нас пропало світло, в нас не було зв'язку, бо вони, ці орки, побили весь зв'язок, світло. І ми закрили, заколотили вікна, щоб якщо попаде, щоб скло нас не поранило. І я з дитиною на протязі, там, я не пам'ятаю, може днів 5 ми без світла були, я сиділа в кімнаті, навіть не виходила на вулицю, бо боялась. І чоловік тільки зранку робив таку маленьку щільку, щоб сонце якесь дитина бачила. І нам бабусі приносили просто їжу, там хто картошку, хто там моркву, а навіть одна бабуся принесла кусочок м'яска і сказала, що я так все життя живу, а ви молоді, вам треба. Ну так от було на протязі 10 днів, я там була не одна в цьому домі, ще була мого чоловіка мама з сім'єю. Ми там такий додом старенький, в нас піч в нас була. Ми обігрівались так, бо була ще зима, було дуже холодно. І кожен день просто починався з того, що були ці обстріли, і навіть ми бачили, як літак збили, горів, потім там якусь нафтобазу взорвали, теж це дим, навіть смог був. А потім вже в нас були склади рядом, і їх теж взорвали, і це було дуже 10 хвилин ходьби, і ці склади горіли. І ми вже там здалеку вже навіть танки російські бачили. Сказати, що який жах ми пережили, то просто я не знаю, словами я не можу це. Спочатку я просто молилась, казала, там, щоб нас спасли, там, молилась Богу, щоб там все минулось. А коли вже там було там, 8-й день, 9-й, я просто молилась Богу, щоб нас вбило зразу всіх разом і швидко, щоб ми не почувствували болі. Бо в мене двоє дітей, я думала, якщо нас когось ранить і нема лікарів, то я морально це не переживу. І я ще до того, як пропав зв'язок, я встигла в своїй соцсеті написати пост про допомогу, щоб нас хтось спас з волонтерів. І буквально через час нас вже вибило весь зв'язок. І потім, коли я вийшла на зв'язок, я знаю, що всі друзі нас шукали, писали. Вони думали, що ми загинули, бо багато машин розстріляли з дітьми. І туди нікуди ми тікали. Теж ми колоною тікали по полям. У нас було тільки 5 літрів бензину тоді. І у нас було 5 хвилин на вирішення, ми тікаємо чи ще остаємось в селі. І чоловік забіжав, каже, там колону тікаємо. І ми цепляли на машину білі стрічки. І там якась бабулька, свій рушник білий пов'язала. І спереду їхала якась жовта велика машина, я навіть не знаю, хто нас спас і кому подякувати. У нас було там машин 6-7, я не пам'ятаю. Ми були треті в колоні чи другі, третя. Ми виїхали по полям,
Бо не можна було Макарів об'їжджати на Житомирську трасу, теж не можна було, там всі російські ці війська обстрілювали. І ми по полям їхали, і я бачила по дорозі ці розстріляні машини з табличкою «Діти», танки розбиті вже російські, навіть тіла. Навіть танки переїжджали машини, і я своєму сину попросила, щоб він ліг, щоб, якщо буду, думаю, обстріли, щоб не так ранили. Але цей був в мене на руках, чоловік попереду, я з дітьми ззаді, і ми їхали, і я навіть бачила, як чоловік плакав. І потім ми знали, що колона там з двох чи з трьох машин після нас їхала, через 10 хвилин їх обстріляли, одну машину насмерть, а інша вернулась в Колонщину. І в той день, коли ми ще їхали перед нами, за кілька годин розстріляли сім'ю з дітьми. Тобто просто, ну, Бог та спас, то я не знаю, як так вийшло, що ми живі. І ми доїхали до Житомира, і там вже, ну, колона та розпалась, хто куди поїхав, як міг. І ми вже просто заправились і рушили прямо, не знаю куди. І по дорозі нам друзі знайшли ночлег в Рівному. У нас там дуже добра сім'я прийняла до себе на дві ночі. А потім я знайшла, ну, там теж через друзів нас прийняла родина під Тернополем в Шляхтинцях. І ми там жили почти два місяці. І зараз переїхали на іншу квартиру, живемо самі. Тож дуже добра родина, там вони з дітками, у них двоє діток, і нас вони прихистили, ще одну родину з іншого міста. Так от, така наша історія спасіння, але вже я відійшла, це пройшло вже півтора місяці, я вже навіть посміхаюсь. Ми 10 днів, щоб ви розуміли, не те, що не мились, ми взуття не знімали. Я дитину не дозволяла знімати обув, бо думаю, якщо треба там тікати, і вони зараз прийдуть там, ці танки по селу, то тікати кудись, то щоб він не тратив час на одяг і взуття, то він спав в взутті, котре просто було мокре від того, що ноги потіли постійно. І просто куртки так от клали мою, його, сина, цього, щоб швидко одягтись і втікати. Тобто ми не мились, не умивались, ну просто от постійно були, і там два кульки в нас були, постійно, щоб втекти могли в кожну хвилину. Так от жили ми так 10 днів. Ну, зараз все добре з нами, але я повертатися в Київ дуже боюсь, тому що ми вже пережили, ну, таку ситуацію, я не хочу знов попасти в якусь окупацію, бо я не переживу інший раз цього, ну, не видержу, просто не витримаю. Чекаємо перемоги, і дуже хочеться додому. Як звуть його? Амір. Маленький, це хлопчик. Скільки йому? 3 місяці, і коли ми тікали, було тільки 1.5 місяці. Був маленький. Слава Богу, що я вспіла родити до війни. Дякую Богу, що ми приїхали в Тернопіль, тому що я ще не зустрічала так багато добрих людей. Ну, просто якась коло настільки багато добрих людей, які нам допомагали. Це спочатку це люди, які нас прихистили у себе вдома, це Андрій і Єлена. Потім ми зустріли Наталію з церкви, отця Романа з церкви з Кадетри. Це просто супермени, наші супергерої, які допомогли нам просто вижити морально і фізично. Дякую дуже Наталі за те, що вона дала змогу моєму сину старшому займатися зараз і англійським, і психологією, і футболом. Бо діти, вони швидко переключаються, але дякую Богу, що є можливість його ходити на заняття. Бо так він сидів зі мною, він бачу теж, почув стрес у нього, і я бачила на ньому цей стрес, ну, як виходив, і я бачила, що треба йому відлікати, з дітьми розмовляти, гуляти. І тут у нього появились друзі багато, він дуже полюбляв футбол, і він так радів, коли знав, що, ну, в нього є змога знову займатися цим. Тімка, таракани, нам ще треба зробити сьогодні одну зйомочку. Треба зняти привітання для матуз наших. Як тебе звати? Тимур. А звідки ти приїхав до Тернополя? З Києва. З самого Києва? А і що ти тут робиш в Тернополі? Я в Тернополі ховалась від війни. Від війни? А що тут саме, от, в цьому приміщенні, що ти тут робиш? Я тут навчаюсь. І що ти тут навчаєш? Що вивчаєш? Англійську психологію.
Англійською силою. Але бачите, в футбольній формі. Так, і ще ось там є стадіон, і там я навчаюсь футболу. Футбол? А ким ти хочеш бути? Нападником? Воротарем? Я ще люблю бути нападаючим. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дякую!